Продолжаем говорить о том, что делать с Донбассом, какой путь выбрать для этой территории, биться за нее до последнего, уступить, ну или вот присвоить особый статус. Сергей Соболев, один из ближайших сторонников Юлии Тимошенко, один из ближайших соратников Юлии Тимошенко и, между прочим, четвертый номер в списке «Батьковщины» в нашей студии. Добрый вечер, рады вас бачити. Я маю вам, по-перше, сказати, що сьогодні ви зробили сюрприз такий приємний. Перший номер несподівано для всіх. Юлія Володимирівна поступилася. Перший номер зараз у Надії Савченко. Українська льотчиця, которая сейчас в російському плену, і дай Бог, вона все-таки окажется на свободі. Ведь от одно дело, когда в тюрьме просто воєнопленний, ну а другое, когда депутат українського парламента. А ви самі саме на це розраховуєте? Ви знаєте, Надія Савченко – це символ, і символ багатьох речей. Ми дуже добре пам'ятаємо, як під час кримської окупації і далі навіть під час окупації Донбаса деякі офіцери і генерали здавалися російському ворогу. Надія Савченко є символ того, що вона незламна, як і незламна Україна. Ви бачили, як вона чітко доводила позицію країни навіть в путінському суді. Я думаю, цей символ для нас дуже важливий, для того, щоб зрозуміти. Депутатство зможе її врятувати? Я думаю, що це теж є те, заради чого ми повинні зробити все можливе, щоб політв'язень 21 століття Надія Савченко була на свободі. Я переконаний, що це відбудеться. Як швидко це може бути? Ви знаєте, це все залежить від багатьох факторів. Нас здивувало, коли у факторі переговорів по обміну військовополоненими раптом зникло прізвище Савченко, хоча спочатку воно фігурувало. Я думаю, що країна не може здавати своїх героїв, і ми будемо наполягати на тому, що якщо йде повний обмін полоненими, в цей обмін повинні бути вставлені в тому числі і такі прізвища героїв, як прізвище героїні Савченко. Ну і слова «всіх на всіх» вони передбачатимуть, що і Савченко там буде. Скажіть, от що робити з цим регіоном, учитывая, що і Луганськ он разний, і Донецьк он разний? Много о серой зоне говорят, о варианте по аналогии с Приднестровьем. Как вы считаете, вот реально ли опасность, что Донбасс может превратиться в новое Приднестровье? Ну, вы знаете, я сам в Запоріжжі, и я могу привести такие факты. Когда на кордоне, административном кордоне Запорізької и Донецкой области пересекали наши хлопцы, військові, в том числе и добровольные батальоны, например, Розівку, это последний пункт, буквально одразу начинается Донецкая область. В Розівці їх зустрічали з квітами, приносили продукти, буквально через декілька кілометрів їх починали обстрілювати. Тому, ви знаєте, це не залежить від того, це схід чи південний схід. Це залежить дійсно від того, наскільки люди розуміють, що спочатку ти запускаєш нібито з якимись ідеями людей, які потім починають тобі стріляти в спину. І оце гарний приклад того, що не можна йти по шляху, який пропонували деякі політики, давайте відгородимо ту частину Донбаса, яка зараз контролюється ЛНР, ДНР. Стіну побудуємо. Більше того, називали образливими словами їх. Я вважаю, що все це територія України. І той політик, який хоч слово скаже про те, що ми повинні щось віддати, хоч 5 своєї рідної землі, це фактично провокатор, який грає на руку Путіну. Тому що робити? Робити одне. Я вважаю, що зараз перемир'я – це фактор, який повинен влаштувати фактично можливість наведення порядку, перш за все, в Збройних силах України, бо не може бути так, що Збройні сили України не мають єдиного командування. По-друге, в той же час ми повинні використати всі механізми і економічного впливу для того, щоб разом з нашими союзниками в Європі і в Сполучених Штатах Америки не лише вони застосовували якісь санкції, а на кінець то, щоб санкції були застосовані стосовно агресора. Бо це дивно звучить. Наприклад, той же Європейський Союз закриває російські банки, які прямо фінансують терористів, а ці банки в Україні спокійно далі діють. У мене є зауваження, я готовий просто з вами посперечатися, бо, по-перше, вводять санкції, одні, другі, треті, але, як ми бачимо, Кремль фактично не реагує. Ну, подивіться, що відбувається з рублем, подивіться, що відбувається з цінами. Сьогоднішня спеціальна заява президента Путіна про те, що ціни піднялися в Росії не тому, що введені санкції. Всі чудово розуміють. На жаль, це Путіна не зупиняє. Є інший аргумент. Сьогодні, ну, іменно сьогодні появилось заявлення, котором хочу і гості спросити, і вам сказати. Словацкий премьер-министр заявил о том, что он отвергает идею о том, что Украина хоть когда-нибудь, это прямая цитата, может стать членом НАТО. Это было сказано в интервью влиятельной словацкой газете, и слов словацкий премьер не выбирал. Я вас хочу запитати,
Ваша політична сила багато каже, що Україні треба йти в НАТО, але наскільки з такими настроями, які вже прямо озвучуються, нас чекають в НАТО? Ви знаєте, наскільки дуже готове НАТО прийняти країну, яка має проблеми? Ви бачите, що навіть стосовно санкцій, про які ми з вами говорили, немає консенсусу в Євросоюзі? Ви знаєте, проблеми, і це не ключове для прийому в НАТО. Я вам приведу приклад Хорватії, яка так само була втягнута у військовий конфлікт на Балканах, сьогодні є повноправним членом, 28-м членом Європейського Союзу і НАТО. Тому це не питання, питання в іншому. Знаєте, якщо ми будемо в такий спосіб діяти, то в далекому 90-му році, коли у нас виступав Буш-старший в парламенті, я цей виступ запам'ятав на все своє життя, і радив напередодні проголошення незалежності України, можливо, цього не робити, я думаю, що ми повинні жити в тому числі і своїм розумом. І тоді світ починає нас сприймати адекватно. Бо сьогодні ніхто не ставить це під сумнів. Коли ще буквально декілька, умовно, місяців тому, після завершення Революції Гідності, коли ще вулиці горіли і продовжували палати, нам казали, ви ніколи не підпишете асоціацію. Вона підписана і вівторок буде ратифікована. І Європейським парламентом, і українським. Пан НАТО, Сергій, знаєте, що нам це люди? Третій пункт. Вибачте, знаєте, так, що люди скажуть, так, які зараз нас дивляться, багато хто? Так. Що ви говорите правильні речі, ви говорите про якісь такі далекоглядні плани, плани, які реалізовуватимуться роками. Але нам потрібно щось робити Ні. тут і зараз. Плани не будуть реалізовуватись роками. Ну, це саме НАТО. Я кажу про НАТО. На сьогоднішній день у нас є єдиний спосіб рухатись в сторону НАТО – це план дій щодо членства в НАТО. Це дійсно буде план, який буде реалізовуватись протягом 3-4 років, як це було з іншими країнами. Але повинна бути політична воля, керівництво держави, бо ми бачимо, як змінились настрої наших чи громадян. Чи протримуємося ми 3-4 роки протистояння з Росією? Ви знаєте, це не протримаємось, це питання про інше. План дій щодо членства в НАТО – це є стандарти НАТО. Це є умови НАТО, це є реформи економічні, це є боротьба з корупцією. Це треба нам, як країні. Це не НАТО потрібно. І коли НАТО бачить, як і Європейський Союз, що країна виконує ці зобов'язання, тоді абсолютно по-іншому є відношення до цієї країни. А словацький прем'єр, на жаль, відноситься до тієї частини, в тому числі і Європейського Союзу, і НАТО, яка підспівує Росії. Ми це знаємо, але подивіться, коли треба приймати жорсткі санкції, одноголосно, бо там є право вето навіть однієї країни в Європейському Союзі. Одноголосно приймаються ці Є хороше запитання, якщо можна коротко. Як, по-вашому, зреагує Путін? Як зреагує Москва, коли він побачить, що Україна дійсно, ну, скажімо так, наприклад, за крок до НАТО? Чи він відступиться, зрозумівши? Чи він, навпаки, почне наступ, щоб не допустити цього? А як зреагує Путін, якщо Україна буде реально боротися з корупцією, з якою Путін не хоче боротися? А як зреагує Росія на те, що Україна почне проводити реальні економічні реформи? Це наші конкретні справи. І ці справи нас або наближують до стандартів європейських, стандартів натівських, або віддалюють. Тому я вважаю, що якраз ці вибори в парламент – це відповідь на ключове питання. Або далі, як 23 роки, говорільня? Або ми робимо реальні кроки по економічних реформах, по боротьбі з корупцією, по проведенню політичних реформ, тоді нас будуть сприймати і в світі, і в Європі абсолютно по-іншому. Ви знаєте, це те, що всі ми найбільше хочемо, що для того, щоб от ці нові вибори і змінили парламент, щоб говорильні більше не було, щоб наконец-то якісь переміни відбувалися, були в тому числі і нові лица. Ну, дай Бог, Надежда Савченко, коли-то війде в парламентський зал, ми дуже цього хочемо. І для цього в десятці у нас 7 нових людей. Дякую за розмову. Дякую.